ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки середи 10 листопада. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. В якому стані міст у Воскресенцях, який відкрили менше року тому? Активісти критикують роботи підрядника. Новий сучасний УЗД-апарат придбали у Коломийський медцентр «Медлюкс». Коломийські хокеїсти вибороли срібло на міжнародних змаганнях. Тепер про це та інше більш детально. Недопрацювали міст у Воскресенцях, який назвали Стрітинським та урочисто відкрили у лютому цього року, має багато недоліків, кажуть активісти. Підрядник, який виконував роботи, повинен їх усунути. Про це запевнили нас у міській владі. Що не так із пішохідною переправою? Дивіться далі. Попередню переправу у Воскресенцях знесла повінь влітку 2020-го. Тоді й виникло питання термінового облаштування нового мосту. Роботи розпочалися торік, а от об'єкт фактично здали в лютому цього року. Відтоді пройшло лише кілька місяців, але уважні люди вже побачили багато недопрацювань. Вони використали саморізи замість болтів. Це одна з причин, чому воно вилітає. От, бачите? Ну просто не цей, немає кріплення. О, все. Його просто обірвало. Чому болти розкручуються? Бо тут є стопорний гравер, а тут стопорного граверу немає. І так через один, а то навіть і цей більше. Немає, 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 немає. Тому елементарно. Просто гайка розкручується, болт вилітає. Проблема не лише у металевих кріпленнях, які мали б тримати дошки, а й у самій деревині, продовжує журналіст Євген Гапич. Чому дошки будуть гнити, дуже розпадає, бо вона не корована. Тобто її мали зняти облой з неї, а це вже не захищено. Та фактично вона і так вся вже не захищена, бо вона злізла, вона її захисний. Мають кору обдирати, так, щоб вона не гнила. Коли ми приїхали до Воскресенців, то на мосту працювали кілька чоловіків. Вони розповіли, власне, почали замінювати болти, щоб металеві кріплення трималися надійно. Болтики міняємо. Бачите самі, що їздять мотоциклі, квадроцикли, гупають. Непогано зроблені, але бачите самі, дивіться. Губ-губ кожен день, губ-губ і вітаю. Євген Гапич – один із тих небайдужих, хто звернув увагу на недоліки нового мосту. Чоловік ознайомився з документами, кілька разів обійшов переправу і переконався, з нею дійсно не все гаразд. Що не так з цим мостом? Від самого початку, коли його почали будувати, ще в грудні, ні, перше, його почали будувати в вересні місяці 2020 року, якраз після повені. Тоді виділили гроші на будівництво цього мосту. Документи здали в грудні 2020 року, ніби цей міст повністю побудований і повністю зроблений. Загальна сума 4,7 мільйона гривень пішло на цей міст. Що відразу з'ясувалося, це крадіжки на матеріалах. От саме елементарне, якщо взяти, це металева полоса, яка у них в актах виконаних робіт іде шириною 5 сантиметрів. Натомість вони поставили металеву полосу 4 сантиметри, а це 720 метрів іде погонних. Друге, це те, що вони використали піщано-гравійну суміш, яку нібито возили за 80 кілометрів звідси. Але питання, наскільки я знаю, тут так видобували ці піщано-гравійну суміш, що ще би самі могли б заробити на ній. Плюс, саме елементарне, що мене вже здивувало, навіть міст не простояв і року, це те, що вони умудрилися замість болтів, гаєк і стопорної шайби просто закрутити саморізи. Через що вони просто, ну, відсотків 50 вилетіло. І тепер дошки гуляють. Так само обробка деревини оцих дошок, вона вже злізла і простоїть замість того, щоб хоча б там 5-10 років, вона простоїть, ну, ще там рік-два. Плюс те, що вони використовували, от ми бачимо, опора, фундамент під опору повністю не зроблений. І самий фундамент, вже тут бетонна основа розсипається. Так само покраска цих металевих конструкцій, які мали вони мали пофарбувати в три слої. А в ітозі вийшло, що вони просто один раз пофарбували те все. Особливо це видно, коли заходиш під міст, то видно, що деякі елементи навіть не пофарбовані.
Мотоцикли та скутери – це ще одна проблема для мосту, адже він пішохідний, тому рухатись транспортом тут не можна. Про це зазначив і міський голова, а, власне, за роз'ясненнями ситуації ми звернулися до нього. Богдан Станіславський каже, якщо недоліки справді є, їх має усунути підрядник, який виконував роботи, адже на переправу є гарантія. Як було запроєктовано, він так і зроблений. Тобто є, в даному випадку є і проєктні прорахунки деякі. І другий момент є, що навіть якщо це не проєктні прорахунки, а не доробка, скажімо, підрядника, який це виконував, то є державні будівельні норми, які кажуть, що на деякі види робіт є 3 роки гарантії, на деякі 5, а на деякі 10. Тобто треба конкретно визначити, що саме, скажімо, не так. Мені староста села Воскресінці доповідав, що є деякі там, які зараз, що треба допрацювати. Тому, будь ласка, письмово хай оформлять, що саме не так. Ми робимо претензію до виконавця робіт, і він зобов'язаний, згідно законодавства, це виконати. Стандартного проєкту таких мостів немає. Це є така експериментальна свого роду розробка. Тому можуть бути неточності, але функціонально він працює. Доробимо і буде працювати далі. Тобто, наскільки я знаю, це було неправильне проєктне рішення – вкручувати саморіз в рухому конструкцію. Він однозначно через вібрацію буде викручувати. Тут мало би бути болт, дві гайки, тобто я не є механік, але я так розумію, щоб мало бути так законтрогайно, щоб воно просто не розвивалося. А це за рахунок вібрації, ви ж розумієте, ви ж ходили по мосту, ідеш один, весь місць вибрує. Тобто треба просто це вдосконалити, нічого тут складного немає. Міський голова стверджує, влада лише виділила гроші для будівництва моста у Воскресенцях. Документи підписують виконавець робіт і технагляд. Є гарантійні зобов'язання. Згідно з ними, підрядник має усунути недоліки. Якщо не погодиться, влада позиватиметься до суду. У філії «Медлюкс» на вулиці Бачинського в Коломиї придбали новий сучасний апарат УЗД. Це третій медичний заклад в Україні, який має таке обладнання. Особливістю є те, що на цьому апараті відтепер можна зробити еластографію. Це сучасний метод діагностики, який використовують для дослідження пухлин, визначення, доброякісні вони чи злоякісні, або для визначення ступеню фіброзу печінки. А ще «Медлюкс» розпочав надавати нову послугу – УЗД вдома. Більш детально про нововведення у медичному закладі розкажемо в сюжеті. Я думаю, що жителі Коломийщини добре знають медичну практику «Медлюкс», яка має розвинену мережу філій по Коломиї. Це є вулиця Довбуша, вулиця Шевченка, вулиця Гірняка. І от з нового року відкрилась наша філія на Бачинського. Філія «Медлюкс» на вулиці Бачинського 3 у Коломиї працює майже рік. Тут можна зробити забір крові на всі види аналізів та пройти консультацію у профільних лікарів. Є і основні види УЗД. Але ультразвукова діагностика тепер стала більш якісною, оскільки у заклад придбали новий сучасний апарат преміум-класу фірми «Alpinium XCube-90». Це є одна з провідних фірм, компаній у світі, яка виробляє медичне обладнання, в тому числі ультразвукову апаратуру. Даний апарат, який ми от зараз тут маємо, це є нова розробка цієї компанії. Апарат випущений у вересні 2021 року. Отримали ми його на Україні третій. Апарат виконує весь традиційний спектр ультразвукових досліджень, але з набагато більшою якістю. Зокрема, УЗД внутрішніх органів, серця, молочної залози, органів малого тазу, щитовидки, дуплексне сканування можуть обстежувати дітей та вагітних жінок. А ще нове обладнання має і нові можливості. Особливість цього апарату в тому, що в ньому якраз поєднано новий метод діагностики, еластографії, я думаю, що про нього вже чули люди. Цей метод діагностики дозволяє визначити, чи злоякісний процес в організмі, чи доброякісний процес за допомогою ультразвукового апарату. Звичайно, це не є наше заключення, остання, так сказати, інстанція, але ми можемо чітко вже спрямувати пацієнта на ті обстеження, які вже потрібні для підтвердження або для заперечення цього діагнозу. Стан м'яких тканин організму, а саме їхні механічні властивості, тобто пружність, щільність, еластичність, інформують лікаря про стан хворого органу. Якщо в тканинах відбуваються патологічні процеси, то відповідно змінюється і структура, збільшується щільність і знижується здатність до еластичності під час компресії. Саме на цій властивості і заснований метод
ультразвукова еластографія. Еластографія у нас тут і компресійна є, і методом сувної хвилі. Практично ці нові методи діагностики, які якраз і актуальні на даний момент. Всі лікарі досвідчені, всі лікарі мають відповідну підготовку. Еластографія – цілком безпечний метод і не викликає в пацієнтів жодних побічних реакцій. Тривалість обстеження, як при стандартному УЗД, не вимагає і особливої підготовки. В залежності від які методи обстеження ми проводимо. Якщо треба оглянути органи черевної порожнини, людина зранку не повинна нічого не їсти, не пити. Якщо дивимося щитовидну залозу, серце, вагітних, там особливої підготовки не потрібно. Якщо треба дивитися сечовидільну систему, часом треба наповнити сечовий міхур перед тим. Якщо ми дивимося вагітних і дивимося клітву утроби матері, то я думаю, що люди розуміють, що цей метод абсолютно є нешкідливий. Головна мета Медлюксу є надання широкого спектру досліджень відповідно до міжнародних стандартів якості, використовуючи останні технологічні досягнення у діагностиці. Жодна апаратура не вартує нічого без висококваліфікованих спеціалістів. Висококваліфіковані спеціалісти у нас працюють як на апаратурі, так і вузькопрофільні лікарі. Також ми ввели буквально декілька тижнів назад новий вид послуги – це виїзд спеціалістів УЗД на дім. Ми закупили новий портативний УЗД-апарат, і при необхідності, коли пацієнт не має змоги поїхати до нас у центр, він замовляє дану послугу, і лікар приїжджає до нього додому. Працює лабораторія з понеділка до п'ятниці, з 8 до 18 години, у суботу – з 8 до 14, вихідний – неділя. Медлюкс – це завжди допомога населенню, а особливо зараз, у складний період пандемії, коли люди особливо потребують якісних медичних послуг. Галина Досин, Сергій Урин, події НТК. У четвер, 11 листопада, на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Їсть студії заступник міського голови Коломийської громади з комунальних питань Володимир Григорук. Початок о 20-й годині. Під грифом «Цілком секретно» учасник підпільного руху із Нижнього Вербіжа розповів про нелегкі часи в українській повстанській армії. 90-річний Павло Андрушко із Нижнього Вербіжа боровся за відновлення української державності на інформаційному фронті. Він розповсюджував серед населення пропагандистські листівки, які формували громадську думку. Своєю історією поділився з моїми колегами. Мама раз породила, раз помирати. І ми були в той час безстрашні, нам нічого не було страшне. 74 роки тому Павло Андрушко став членом УПА. У свої 16 його обрали провідником юнацького штабу із поширення ідей про відродження незалежності України. Хлопці із цього підрозділу займалися розповсюдженням заборонених в той час листівок із підпілля. Провідне місце в структурі визвольного руху зайняла референтура пропаганди, що поширювала націоналістичні переконання та формувала громадську думку. Був 47-й рік. В 47 році, в березні місяці, ми прийняли присягу. Нас 4 чоловіки. Я, Максимюк Дмитро, Федорешин Фегер і Манжурик Микола. Я два рази попадав під обстріл. Під великий обстріл. Перший раз під великий обстріл. Це було 19-го. Вересня 47-го року. І другий обстріл у лютому 48-го. Ну, це вже був слабший. Це не такий був. Ну, як то кажуть, ангел-хранитель ветку в мене добрий, виніс мене з того. Так що я ще сьогодні між людьми. 90-річний пан Павло пригадує, свою діяльність проводили таємно, приховуючи її навіть від рідних. Адже в разі викриття спеціальні загони НКВС, котрі були створені в СРСР для боротьби з національно-визвольними рухами, жорстко карали українських повстанців. Листівки з-підпілля розповсюджували на вечорницях, весіллях чи інших масових заходах. Найважче було взимку. Їх треба розклеїти. А чим? Зараз всякі клеї, все то є, що там хочете. Значить, ми тісто, муку розводили воду, мастили і де попало ліпили. У зимі замерзне,
підемо десь розігріти. А розігріти до кожної хати не повернеш, десь до когось. Одним словом, все то ми витримували. Листівки від повстанців пробуджували у людей надію на визволення із окупації, а ще інформували про важливі процеси того часу. Такого роду непокора тодішній системі була одним із важливих шляхів створення самостійної соборної української держави. Пропаганда – це є велика зброя. Коломийські хокеїсти вибороли срібло на міжнародних змаганнях. Для місцевої юнацької команди «Коломийські вовки» – це дебютний турнір такого рівня. Відбулася гра у столиці. Напередодні поїздки ми відвідали тренування спортсменів. Перший раз для нашої команди взагалі. Це буде дуже такий складний випробування для нас, таке натхнення для хлопців, щоб потім ще більше пробувати влюбитись в хокей. З хвилюванням та відчуттям неабиякої відповідальності про перший міжнародний турнір для юнацького складу хокейної команди «Коломийські вовки» говорить тренер Іван Вологжанінов, професійний хокеїст міжнародного рівня. Він працює з місцевими дітками вже близько 2 років. Саме стільки діє у Коломиї секція хокею. Займаються на майданчику біля фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив». Взимку хокейні поєдинки проводять, звісно, на ковзанах та із шайбою. Влітку спортсмени не припиняють тренуватись, однак в їхній екіпіровці – ролики та м'ячик. Саме турнір хокею на роликах відбувся у Києві. Приїжджають датчані, приїжджають німці, збірна Індії, до речі. І київляні, по-моєму, 2 команди. До Києва поїхали понад 20 коломийських хокеїстів. Тренер каже, завдяки спонсорам виглядали відповідно до рівня змагань. Одягнути в однакову форму, в спортивні костюми. І будемо виглядати і діяти як команда. Такий турнір з хокею на роликах відбувся в Україні вперше. Команду з Коломиї запросили до участі організатори, каже заслужений тренер Іван Данилишин. Міжнародний турнір, де нас запросили, команду «Коломийських вовків», це дуже приємно, вони про нас знають, вони до нас, за нами слідкують, як кажуть, в соцмережах. Напередодні поїздки для учасників команди організували відбіркову гру, під час якої визначились остаточним складом. Воротар команди Богдан каже, хоч і в нього складна, та інколи й травматична роль в команді, однак з неабияким бажанням їде до Києва. Налаштований рішуче. Дуже перемоги хочу. Найближча амбітна мета для коломийських хокеїстів та тренерів – це участь у чемпіонаті України 2022 року. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК. І на цьому в нас все. Якщо не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі 106.8 FM, радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!